Міжнародні інвестори допомагають і вимушеним переселенцям на Хмельниччині. Доброчинні проекти там нетипові, але вкрай потрібні. Наприклад, за кошти небайдужих жителів Швейцарії люди отримали теплиці та садово-огородній інвентар. Врожай, який зібрали селяни, бачили і наші кореспонденти. У теплицях працюють вимушені переселенці зі східних областей. Інна з родиною жила раніше на Донеччині. Скоро народиться четверта дитина через півтора місяці. Будемо вже нянчити. Тут у нас помидорки ростуть. Це горох дітям посадили, клубніку посадили діткам. Теж. Ну, а так на зиму он щавель в баночку треба, бо борщик любимо. Таке. І пішло там редисочку вже в повторному кругу посадили, бо одну вже з'їли. Ірина, її син та свекруха понад рік мешкають у гуртожитку Доневецької громади. Чоловік боронить Україну на Харківському напрямку. Вже почала саджати і помидори в мене є, і перець. І далі планую побільше, щоб на зиму закатка була. Тут живуть кілька багатодітних родин, і завдяки швейцарським благодійникам кожна отримала наділ землі у теплицях. 12 теплиць вже встановлено в Хмельницькій області. У нас був конкурс, багато бажаючих, тому що я розумію, що є велика потреба, і завдяки теплицях закривається така потреба, як продовольча безпека. Виграли конкурс і 6 навчальних закладів. В Іванковецькому ліцеї вирощують городину. Так здешевлюють харчування учнів до 28 гривень за обід. Виграли теплицю. Ще раніше був проект від ЮНІСЕФ. Ми виграли бочку. Маємо крапельний полив зробили. Раніше було вже висаджено в нас помідори і перець висадили. Сьогодні дівчата висадили капусту. Також громади отримують у безоплатне користування від благодійників ще й бензопили та мотокоси. 12 старостинських округів отримують садово-огородній інвентар. Це надзвичайно приємно, тому що тут відбулося об'єднання. Інтегровані наші внутрішньопереміщені особи, наші мешканці старостинських округів, старости долучилися. Будемо робити благоустрій коло будинків, благоустрій коло сім'ї ВПО будемо допомагати. Так громадські організації за підтримки міжнародних партнерів успішно реалізовують доброчинні проєкти і закликають усіх небайдужих долучатися. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.